Конкурс проводили в рамках 9-ї міжнародної конференції «Ключові аспекти електрометалургійної галузі». Цьогоріч її перенесли через коронавірус. Проте переможців наукових змагань, кажуть організатори, вирішили обов'язково відзначити. І от лучших студентів, для лучшої роботи ми хочемо представити тут вот на розсуд публіки. От, ну, звісно, награді. Роботи, які студенти і аспіранти подавали на науковий конкурс, перевіряли ретельно та анонімно. Відібрали з великої кількості лише 9. З них 4 – це наша академія і 5 – університет Сікорського. Тому сьогодні буде нагороджено цих студентів, буде грошові премії. Окрім грошових премій, є й інша мотивація. Переможців до себе на практику кличуть профільні підприємства. Керівники великих феросплавних заводів, наприклад, у Запоріжжі та Нікополі, готові створити умови і для досвіду, і для подальшої роботи молодих спеціалістів. Якщо який студент захоче до мене прийти і буде активно працювати, йому дам місце, де він буде жити, проживати і забезпечує житло. На заводах, пояснюють фахівці, є де розвиватися та впевнено крокувати професійними сходинами. А через такі заходи шукають собі молоді перспективні кадри. Одним із таких заслужено назвали Сергія Наконечного з Київського політеху. Він посів перше місце у конкурсі зі своєю роботою про новітні високоентропійні сплави. Коли я сказав, що перше місце, я зрозумів чому, тому що новітні матеріали завжди потрібні. Без нового не буде ніякого майбутнього. Так само і стосується молодих учених. Без молодих вчених теж ніякої не буде науки. Розробку переможця, яка описана в його науковій роботі, найближчим часом застосують на Запорізькому феросплавному заводі, пообіцяв його директор. Друга премія конкурсу залишилася у Дніпрі. Її отримав студент 5-го курсу Національної металургійної академії України Владислав Хімишинець. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу.